Вівторок, 12 березня, в ефірі новини на 11-му у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Ніч в області минула з тривогами. По Нікопольщині росіяни вгатили тричі, били по райцентру і Червоногригорівській громаді. Постраждало троє людей, один чоловік та дві жінки. Вони лікуватимуться амбулаторно. Внаслідок атаки зруйнований приватний будинок, ще 17 осель понівечено. Пошкоджені газогони та лінії електропередач. Наразі без світла залишилися понад 1500 родин. Під атакою росіян і інші прифронтові регіони у Куп'янську чи на Харківщині російська авіація вночі скинула керовану авіабомбу на житловий район. Понівечена п'ятиповерхівка, горіли щонайменше 4 квартири. Обійшлось без жертв, рятувальники загасили полум'я. А от по Селидовому на Донеччині росіяни запустили 6 ракет С-300, там поранені дві жінки, вони в лікарні з мінно-вибуховими травмами. Пошкоджено щонайменше 2 десятки приватних та ще 14 багатоповерхівок, адмінбудівлі та лінії електропередач. Ворог продовжує артилерійський тиск на прифронтові території і, обстрілюючи правий берег Херсонщини, ворог дійсно використовує не тільки наземну артилерію, а й дрони різних модифікацій. На жаль, є загиблі за вчорашніми результатами бойової роботи і, на жаль, є поранені. Тривожною ця ніч була на Росії. Тамтешні міста атакували безпілотники. Відомо про прильоти по двох нафтобазах, а гриміло у щонайменше 8 регіонах РФ. Вибухи лунали у Московській, Тульській, Брянській, Білгородській та Воронезькій областях. Як кажуть в російському Міноборони, ППО нібито збила 25 дронів. Прямо через дорогу практично їбнуло зараз. Непонятно. І це не всі приємні новини з-за кордону. Сьогодні вранці легіон «Свобода Росії» на танках зайшли в Курську та Білгородську області. За словами лідера політичного крила легіону, прикордонна Лозова Рудка повністю перейшла під контроль визвольних сил. Ще в одному населеному пункті тривають стрілецькі бої. Так добровольці заявили, що йдуть звільнити народ від злиднів, бідності та диктатури. А ще іронічно додали, що йдуть на вибори. Вгору України прокоментували наступ. Легіон, РДК та Сибірський батальйон діють на території РФ як самостійні підрозділи і врешті діють у себе вдома. Білий прапор для України. Резонанс від чергової скандальної заяви Папи Римського не вщухає вже четверту добу поспіль. Нагадаємо, під час інтерв'ю одному з іноземних видань голова католицької церкви фактично закликав Україну до перемовин з Росією і згадав про білий прапор – символ капітуляції. Чому у Ватикані вже почали відхрещуватись від цих слів та які наслідки може мати черговий скандал навколо Папи? Наша Тетяна Заєць розбиралась. Україна повинна мати мужність підняти білий прапор і погодитися на переговори з РФ. Ця фраза з інтерв'ю голови католицької церкви вчинила великий резонанс. Понтифік, який і до цього неодноразово потрапляв у скандали через свою неоднозначну позицію, вкотре обурив українців. Ma credo che è più forte. Я вважаю, що сильніший той, хто бачить ситуацію, хто думає про народ, хто має мужність підійняти білий прапор, вести перемовини. Сьогодні ви можете вести перемовини за допомогою міжнародних держав. Слово «перемовини» – сміливе слово. Коли ви бачите, що програєте, що справи йдуть не так, як хотілося, ви повинні мати мужність вести перемовини. Вам соромно, але якою кількістю смертей це закінчиться? Буквально одразу українські офіційні особи виступили із різкою критикою заяви очільника Ватикану. Голова українського МЗС закликав підтримати українців, яких саме зараз на кону або країна, або смерть. Президент Володимир Зеленський нагадав єпископу, що колір українського прапора не білий, а блакитно-жовтий. І Україна має наміри продовжувати боротьбу за свободу. В Україні багато було колись білих стін, будинків і церков, які зараз обпалені та розбиті російськими снарядами. І це дуже красномовно говорить, хто саме повинен зупинитись, щоб війна зупинилась.
А предстоятель Української греко-католицької церкви, однієї з найбільших католицьких церков в Україні, Святослав, відповів усім, хто із скептицизмом дивиться на здатність України вистояти. Цитую, хто з вас не вірить у перемогу України, йдіть на сповідь. Перебуваючи із візитом в Нью-Йорку, до речі, першим візитом від початку повномасштабного вторгнення, блаженніший Святослав звернувся до парафіян із пронизливою промовою. Україна зранена, але не скорена. Ми всі зранені в той чи інший спосіб. Україна змучена, але Україна стоїть і вистоїть. Повірте мені, нікому навіть на думку не спадає здатися. А після скандальної заяви Франциска почалися ширитися думки про можливий вихід Української греко-католицької церкви з-під впливу Ватикана та створення єдиної Української церкви. Чи це можливо? В Латинській Америці недолюблюють Сполучені Штати. Мягко говоря, даже сотрудничая экономически, имея довольно тесные связи, Соединенные Штаты недолюбливают. И всякое то, что привязывается к Соединенным Штатам, ну, падает тень подозрения о том, что это американский прокси. Это касается и Украины, к сожалению. А здесь надо диалог с, допустим, с общественно-политическими кругами стран Латинской Америки, таких как Чили, Бразилия, Аргентина, у нас, к сожалению, руки не доходят. И отсюда возникает такое недопонимание и критические оценки того, что происходит в Украине. То, что мы не услышали осуждения агрессора, ведь в 22-м году папа был куда конкретнее и определеннее. Вот это, естественно, нас настораживает. До речі, папа Франциск є виходцем з глобального півдня і представником специфічного антиамериканського руху в католицизмі. І що це значить, експерти пояснюють так. Не удивительно, що звучать такого роду заявлення, як прозвучавшее вчора относительно там білого флага, це, звісно, не знаходить понимания у аудиторії, у віруючих. І, безусловно, мені кажется, що якраз возможен этот процес пойдет уже при другом папе, уже в другое время, но не сейчас. Государству здесь лучше занять выжидательную позицию, пускай святые отцы без шума, без политики выясняют отношения и приходят к какому-то консенсусу, согласию относительно перспективы. Історія про білий прапор не єдине загравання папи на боці росіян 2 роки тому. На початку повномасштабного вторгнення він також намагався примирити вбивцю із жертвою напередодні. Великодня під час хресної ходи понтифік доручив росіянці та українці спільно нести хрест. Це, на думку Ватикана, мало би символізувати примирення. Саме цей час Росія знищувала Маріуполь. Signore Gesù, che ci hai amato sino alla fine. Відмовляється прямо називати Путіна злочинцем і сподівається зустрітися із патріархом Кирилом. І жодного разу прямо не сказав, хто ж саме винен у розв'язанні війни. На фоні такої позиції папи Римського на заяву про білий прапор українці реагують однозначно. Він не зовсім володіє ситуацією і не зовсім коректно і компетентно підходить до відповіді на це питання, бо він в суть вопроса, не як це сказати в Україні, не заглубився, він не поняв саму суть, само то, що должен знати чоловік такого рівня, перш ніж щось відповідати. Це щось страшне. Мені кажеться, йому дуже хорошо, дуже гарно заплатили за те, що він таке казав. Божий чоловік не має ніякого права морального таке казати. Ніколи такого не було, і от знову аналогічна поведінка Ватикану не нова. Під час Другої світової тогочасний папа так само публічно не критикував Гітлера і не засуджував Голокост. А ще заради так званого миру закликав Польщу до поступок Німеччині. Католицькі священники таємно переховували євреїв, однак і допомагали втекти нацистським злочинцям. Нині ж через вислів Франциска про білий прапор у Ватикані уже не знають, як виправдовуватися. А пояснюють, понтифік мав на увазі не капітуляцію, а припинення вогню та перемовини. Ну що тут скажеш? Думали, що папа, а виявився відчим. Тетяна Заєць, Олександра Максименко, Денис Єлисавенко та Євген Шпак. Новини 11-го каналу.
І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте за номером нашої гарячої лінії, а також слідкуйте за нами у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі вже у наступних випусках новин.